Безмежна кількість вогників віри чекали на укріплення святою водою. На площі Федорова в Мукачеві у Центральному кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері люди традиційно завітали на службу, аби освятити свої великодні кошики. Постівшися і постівшися, возвеселітеся днесь, трапеза сповна, садітеся всі, тілець упитаний, ніхто не залітав чай. Всі насладитеся мира веры, все воспримите богатство благости. Никто же наредает уборство и висимо общее царство. По завершенні святкового богослужіння архієрей з духовенством звершили чин освячення пасок. Люди заповнили храм, соборну площу та на сотні метрів від кафедрального собору очікували освячення пасхальних кошиків. Присутні віряни поділились великоднім настроєм. Для простих людей доброго здоров'я, родинного затишку, благодаті і всього-всього хорошого всім. Для Мукачевського побажання миру, добра, злагоди. Кінець війні, щоб було. Після освячення пасок владика Феодор ще раз привітав свою паству та всіх жителів Мукачева зі святом Воскресіння Христового.